З першими промінцями весняного сонця з'являються первоцвіти. Як зазначають екологи, відповідно, щороку у цей період активізуються торговці пролісками, підсніжниками, шафраном та черемшою. Фахівці кажуть, зривання цих рослин призводить до знищення десятків насінин, які в майбутньому могли б стати новими квітковими луками. Це спричинює зменшення їх кількості в природі, а в подальшому загрожує повним знищенням. З метою збереження рідкісних видів рослин на території Хмельниччини екоінспектори разом із представниками Нацполіції запустили операцію «Первоцвіт». Торгівля рослинами, занесеними до Червоної книги України, заборонена та карається кількома статтями Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зокрема, статтею 88 прим. 1 – це порушення порядку придбання чи збуту об'єктів рослинного та тваринного світу – передбачає накладення штрафу на громадян від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що собою складає від 510 до 1700 гривень. Згідно частини другої цієї ж статті, ті самі дії вчинені щодо об'єктів рослинного світу, які перебувають на території, які перебувають в межах території природно-заповідного фонду, також караються накладенням штрафу в розмірі від 1700 до 3655 гривень.